У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіо 1». Сьогодні будемо говорити про спортивні досягнення миколаївських паралімпійців, а також про те, як не здаватися, коли очікування не справджуються. Більше про все дізнаєтесь за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 16 вересня, 936-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Попри війну, минулими вихідними миколаївці відзначили День міста. Без гучних святкувань, але різними активностями. Зокрема, 14 вересня міський голова Олександр Сінкевич від імені миколаївців привітав наших спортсменів, які захищали честь міста та країни на Олімпійських та Паралімпійських іграх 2024 року. З 82 медалей, які виборола Україна на Паралімпіаді в Парижі, 8 нагород, з них 2 золоті, здобули миколаївці. Мер міста вручив спортсменам відзнаки та сертифікати на отримання грошової винагороди. Сума сертифікатів різна – від 50 тисяч до 200 тисяч гривень, в залежності від гатунку медалі. Нагороди отримали дворазовий чемпіон з паралегкої атлетики Ігор Цвєтов та його тренер Віктор Деркач, триразова бронзова медалістка з параплавання Анна Гонтар та дворазовий бронзовий призер з плавання Сергій Паламарчук, а також бронзова медалістка з паранастільного тенісу Ірина Шинкарьова. Серед відзначених тренерів і Геннадій Яновський, наставник фехтувальників на візках Дмитра Сереженка та Олега Науменка. Паралімпіада в Парижі для Олега Науменка – третя в його спортивній кар'єрі. На Паралімпіаді в Ріо у 2016 році Олег Науменко виборов бронзу в одиночному змаганні з фехтування на візках. Паралімпіада в Токіо у 2021 році, тоді переносили Олімпіаду через ковід, не принесла медалей скарбничку спортсмена, але і не зламала бойовий дух миколаївського фехтувальника. Незважаючи на повномасштабну війну Росії проти України, 2022 рік був досить успішним у спортивній кар'єрі Олега Науменка. Він став срібним призером чемпіонату Європи. Загалом виступи миколаївського фехтувальника у міжнародних змаганнях на етапі підготовки до Паралімпійських ігор у Парижі 2024 року були досить вдалими. Сам Олег Науменко неодноразово у своїх інтерв'ю говорив, що він у гарній спортивній формі. Що пішло не так під час змагань? Як сам спортсмен оцінює свої виступи на Паралімпіаді та що планує робити далі? Про це телефоном ми поспілкувалися з Олегом Науменком. Наразі спортсмен перебуває в Україні у Львові. Ось що він нам розповів. Це вже третя моя паралімпіада, і це було, можна сказати, на найвищому рівні. В плані організації, в плані відношення взагалі місцевих до спорту, все було чудово. Практично у вас є вже з чим порівнювати, і можна так сказати, що тут прийняла Париж, Франція, французи прийняли дуже добре паралімпійців. Так. Починаючи з вболівальників і закінчуючи якісь організаційних питань. Так, звичайно, були якісь перепони, тому що це такий форум, який там приймає 10 тисяч людей з різних країн, але все було на найвищому рівні, я вважаю так. Як ставилися до української збірної? Дуже добре. В мене дружина приїжджала до мене вболівати, і вона розказувала, що вона одна сиділа навколо французьких вболівальників. І коли вона дізналась, що вона вболіває за мене, за українця, то вони почали її підтримувати і мене. І це було дуже класно. Це відчувалося. Звичайно, коли вийшла українська збірна на відкритті Паралімпіади, це дійсно було відчутно, що весь стадіон ось в такому, знаєте, єдиному пориві дуже тепло вітав наших спортсменів.
Ой, ну ви знаєте, коли йдеш по Парижу взагалі в українській формі, то не знаю, я мабуть частіше там зустрічав гасло «Слава Україні» і відповідав героям слава частіше, ніж в Україні. Просто на вулицях Парижу. Так, так, звичайно, місцеві вболівальники і навіть обслуговуючий персонал, який був у паралімпійському селищі, то всі дуже гарно вітали. Це було дуже приємно. Ставлення в Україні, в світі до України, це безперечно, це повага, тому що ми боремось не стільки зі своїм якби зовнішнім ворогом, але і весь світ це відчуває, що Росія зараз веде агресивну війну, і не тільки це відчувається в Україні, а ще й в Європі, тому вони все прекрасно розуміють і підтримують нас. Як людей, які стоять так, ну, якщо можна так сказати, на передовій. Тому підтримка, вона потрібна, вона відчувається, і ми тільки дякуємо їм за це. Були якісь такі цікаві події за лаштунками Паралімпіади? Та подій дуже багато там. Так, щоб згадати щось, ну, дуже багато чого цікавого. Взагалі Париж це таке історичне місце, де ми були поза змаганнями, просто ходили, гуляли, і завжди к нам люди підходили, питали, звідки ви. Одного разу їхали в метро, і сиділа мама з дітьми, і діти так трошки соромилися, але спочатку питали дозволу мами, чи можна ми поспілкуємося. І вони з нами, і дітки спілкувалися, і ну, вражень багато. Дуже приємні люди. А якою мовою спілкувалися з французами? Переважно англійською. Французи і взагалі європейці, це дуже класно, вони в переважності розуміють англійську мову, тому я всім раджу вчити англійську мову, це міжнародна мова, з якою легко спілкуватися з іноземцями. Якщо ти знаєш англійську мову, то ти можеш в Європі спокійно розмовляти і відчувати себе як своїм. Якщо ти не розумієш мову, знаєш лише українську, або, не дай Бог, тільки російською, то в Європі буде дуже складно. І тепер до самих змагань. Як ви, Олеже, оцінюєте свій виступ? Зрозуміло, що, на жаль, не піднялися на п'єдестал, але загалом, як ви самі оцінюєте, що пішло не так, що не вийшло? Паралімпіада була досить важка, тому що ми фехтували по новій системі. Можливо, ще трошечки не звикли, але це, звичайно, не виправдання, тому що всі спортсмени були в рівних умовах. Це я показав, можна сказати, свій рівень, який в мене був до цього. В мене 8, 7, 6 та 5 місце. Звичайно, сподівався на те, що зможу потрапити на п'єдестал. Мабуть, чогось не вистачило. Я перемагав у тих спортсменів, яких до цього жодного разу не виігрував, але і були такі поразки, які не повинні мали бути. Чому так сталося? Ну, можливо, трохи хвилювання, можливо, ще щось інше. Треба передивлятися відео, робити аналіз. Я ще все ж таки планую залишитись на один сезон, щоб потрапити вже на наступні паралімпійські ігри у Лос-Анджелесі, які відбудуться. Тому треба зробити аналіз. Зараз хочу трошечки відпочити і потім знову розпочати підготовчий процес. Тобто ви йти зі спорту великого, поки ви не плануєте, так? І ця поразка навпаки мотивує вас працювати більше, спробувати ще одну можливість на наступній паралімпіаді. Ну, скажімо так, що йти я не хочу. У мене є невеличкі проблеми зі здоров'ям, це мої травми, які я здобув у професійному спорті. Спочатку хочу підлікувати їх. І потім вже буду думати. Ну, для себе я вирішив, що так, я хочу залишитись ще на 4 роки і хочу попрацювати. Що мені скажуть лікарі на це, ну, це вже інше питання. І з тренерами ви вже обговорювали свої подальші плани, чи поки що ще такої розмови не було?
Розмови, мабуть, і не буде, тому що тренер після змагань підійшов до мене і запитав, чи планую їхати на наступні змагання. Я йому сказав так. Він каже, може, ти подумаєш пару днів, тому що якби треба відпочити, треба відновитись. Я кажу, ні, я хочу їхати на ці змагання і буду продовжувати тренуватись. Тому якби між нами це вже вирішено, я вважаю. Тут більше переважно така історія зі здоров'ям. Тому що є травми і треба їх підлікувати. Щось, звичайно, в стратегії тренування і так далі, я думаю, що в подальшому буде змінено для того, щоб краще підготуватися. Так, звичайно, спорт, він завжди розвивається і треба підлаштовуватись до змін. І я вважаю так, треба кардинально для себе змінити повністю підготовку, пройти ті стадії підготовки, які треба підсилити, які треба вдосконалити і виробити якусь таку оптимальну схему, яка буде працювати і новими силами вже війти в наступний сезон. Повернутись до тренувань, коли плануєте? Якщо чесно, то брати в руки зброю зараз не дуже хочеться, але воно і не потрібно, тому що треба, як кажуть і тренера, і спортсмени, треба трошечки відпочити від зброї. Тому не планую брати зброю в руки ближайше, мабуть, там пару місяців. Але тренування я не буду зупиняти, треба працювати фізично, буду ходити в спортзал, займатися здоров'ю чи фізкультурою. Тому якби це неправильно робити паузу і нічого не робити. Треба підтримувати режим, зранку вставати, якісь робити рухи вправи, і це потрібно робити кожен день. Якщо ти зупинишся, то це вже буде потім, ти будеш довго наздоганятися. До Миколаєва плануєте повертатися? Так, звичайно, у мене там батьки живуть, я вважаю Миколаєва своєю другою домівкою. Тому що я вже в Миколаєві проживаю достатньо довгий час після окупації моєї батьківщини. Це Луганська область. Я вже не можу туди повернутись. І якби вважаю Миколаїв своїм вже майже рідним містом. Ну, звичайно, я тоді повертаюсь. І завжди мій тренер звідти, я приїжджаю, там працюю. Тому що у нас, на жаль, склалася така зміна в тренувальному процесі, тому що переважно більшість спортсменів виїхала з Миколаєва, тому що там дуже важко тренуватись, постійні тривоги, бувають прильоти, і, як ви знаєте, може, в наш зал, де ми тренуємося в Миколаєві, теж прилітало. Тому якби я і в Миколаєві тренуюсь, але їжу у Львів, тут тренуюся зі своїми друзями, тому що треба мати спаринг-партнерів, а також їжу за кордон тренуватися. Тобто зараз такий час, що треба працювати повсюди. Звичайно, для українських паралімпійців це психологічний стан був теж додатковим викликом, скажімо так, і додатковим навантаженням на цих змаганнях. Так, звичайно, це трішечки давало свій відпечаток. Це, можливо, трошки повлияло на наш підготовчий процес. Тому що, як для мене, основне це спарингування, якого не вистачало. Щоб добре тренуватись, треба, щоб були достатньо гарні умови. Ну, тобі потрібне не переривання, тому що у нас от були збори в Києві, ми часто переривались на повітряну тривогу. Іноді переносили змагання, тому що вимикали світло. Ну, це все недобре. Це якби не впливає позитивно на розвиток. Але вся країна у нас в таких умовах живе, тому ми якби не жаліємось. Ми намагаємося робити ту справу, яку ми любимо, і підлаштовуватись під ті умови, в яких ми, на жаль, всі українці знаходимося. Інформаційно ви залишалися в темі України, що відбувалося навіть під час змагань? Так, звичайно, як без цього. Що це може відволікати, ну, і додатково психологічно? День змагань я намагався не відволікатись, так, навіть іноді не брав з собою телефон, щоб не відволікатись. Але неможливо від цього відволіктись повністю, тому що це наше життя. І якби, ти маєш розуміти
ті умови, в яких ти живеш. Під час змагань вам довелося бути в двобої з Дмитром Сереженком, і ви прокоментували Суспільний спорт, що досить психологічно важко і своїм так змагатися. Чи дійсно є ось таке додаткове психологічне навантаження, коли ти б'єшся зі своїм? Ну, для мене з ним важко було фехтувати в тому плані, що ми друг друга добре знаємо, і не тільки в особистому житті, але і у фехтувальних якихось так моментах. Він знає, як я фехтую, я знаю, як він фехтує. Тому тобто всі нюанси такі досі... знаєте один одного, так? Так. Ці бої досить довгі, напружені, і всі ми знаємо слабкі і сильні сторони, тому що ми весь час знаходимося на зборах. Ми маємо більше фехтувальної практики особистих, тому так, це дуже важкі бої. Ну, на жаль, я програв для себе, за нього я порадів. Так. Ну, завжди я радію, коли наші здобувають перемогу, навіть якщо тут і особисто не зовсім зацікавлені в цій перемозі, так? Ну так. Ну на цій паралімпіаді, як я кажу, за нас відрібали наші дівчата. Вони нас тягнули, вони взяли всі нагороди, хлопці. Ну, мабуть, хлопці виконували роль їхніх спаринг-партнерів та підготували дівчат. Це я так жартую. І дівчата змогли більш-менш вдало виступити. Ну, на наступного разу будемо намагатися зібрати з хлопцями та здобути гарний результат. Ну, загалом команда українська на цих паралімпіадах виступила дуже достойно і хороший результат привезли із цих ігор. Так, якщо я не помиляюсь, це 7-е загальне місце. Це ми війшли в десятку країн, які... Зважаючи на те, що у нас війна, це досить хороший результат. Так. Якщо ми будемо оцінювати взагалі перспективи розвитку фехтування на візках у Миколаєві, зокрема, що додатково ще потрібно, які умови створити, що ще потрібно спортсменам, аби дійсно була якісна ця підготовка? Ну, у нас в Миколаєві достатньо гарні умови. Ми фехтуємо в одному залі вже багато років. Якби у нас працюють тренера збірної. Єдина умова – це та атмосфера, це ті виклики, які зараз стоять перед цим суспільством. Я вважаю, якщо війна закінчиться, вона обов'язково закінчиться нашою перемогою, то ми повернемось до роботи, яка була раніше, і почнемо все спочатку, і все відродиться, як було. Спортсмени повернуться, і будемо шукати нових спортсменів. Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон з фехтування на візках, бронзовий призер Паралімпійських ігор 2016 року в Бразилії Олег Науменко був з нами на зв'язку. Історія миколаївського спортсмена ще раз доводить, нас формують не тільки перемоги, а й здатність не здаватися і попри поразки рухатись далі до своєї мети. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.